Іван Малько, дядь в Закарпатті. Що вас цікавить? Ну, ціль вашого візиту, чи давно ви тут? Як вам тут? З понеділка. А ціль вашого візиту? Вівторок ми приїхали. Ціль нашого візиту – це відсторонення від влади злочинця Петра Олексійовича Порошенка. Тобто це продовження тої акції, яка була під час покладання вінків? Так, це все почалося під час покладання вінків. Слідуюче було потім, на другий день була вимога скликання позачергової сесії Тячівської районної ради. Вона була проігнорована, ми дали для цього їм в день покладання вінків 24 години. Потім продовжили цей термін ще на 3 години. Наші вимоги були проігноровані і ми запалили шину. Ми хотіли владі нагадати, що от вони ходять до пам'ятника Небесної Сотні вшановувати героїв, які за допомогою цих шин привели їх до влади, а вони нічого не роблять. Вони спромоглися всього-навсього це зробити нашу країну корумпованою, вийшли з 7-го місця по корупції, яке було при Януковичу, і вийшли на перше місце по корупції станом на сьогодні. Ми вважаємо, що вони зрадили Майдан, зрадили ідею Революції Гідності, вкрали від нас цю революцію, і ми хочемо повернути те, що від нас вкрадено. А скажіть, будь ласка, теперішня влада ваші вимоги почула? Ось ви тут були цілий тиждень. Ні, ми звернулися до голови Верховної Ради, щоб він вийшов до нас. Ми дали йому на це півгодини. Ми хотіли йому внести пропозицію, ну, з вимогу, щоб поставив на голосування питання про недовіру Петру Олексійовичу Порошенку. Через півгодини ми сказали, якщо його не буде, ми запалимо шини. Через 25 хвилин до нас вийшов не голова Верховної Ради, а до нас вийшов Беркут і почав зачистку, почали бити людей. Вони виконували злочинний наказ, тому що їхні функціональні обов'язки входять забезпечення громадського порядку. Громадського порядку ми не порушували, тому що, до прикладу, якщо ми принесли шини наперед, от вони тут стоять, це не є порушення громадського порядку. Ну, ми в цьому переконані, це є законно. Ну, як крайній випадок, за це є адміністративна відповідальність. Ми поставили їх ближче до Верховної Ради, ці шини, і вони пішли забирати ці шини і почали дуже жорстко бити людей. І в тому числі ветеранів добровольчих батальйонів, які стали на наш захист черговий раз, так само, як і в 2014-2015 році. Ну, і вийшли сутички. Влада, замість того, щоб вийти до народу, до людей, до майданців, які поряд з ними стояли в 2014 році, сьогодні атакує нас тими самими беркутовцями, яких так ніхто і не притягнув до відповідальності. По сьогоднішній день ми не знаємо, хто вбив Небесну Сотню, хто вбив хлопців із внутрішніх військ, строковиків, але натомість тисячі добровольців по тюрмам, по фальшованим справам. А скажіть, будь ласка, багато вас чоловік приїхали? Нас приїхало 50 чоловік. Ми чому сюди приїхали? Тому що на наших публікаціях у соціальних мережах у тому була дуже велика кількість перепостів, дуже велика кількість, ну це суспільство сприймало позитивно. Вони нас підтримали, нас запевнили, що людей багато приїде. Ну, ми ж сказали, ми люди, які говорять діями. Ми приїхали і сказали, що буде у нас 50 тисяч, підемо 50 тисяч з вимогою, в мирному процесі. Якщо ні, ми будемо ставити умову 50, скільки нас буде, стільки будемо ставити. У нас із Закарпаття приїхало 50 чоловік, ну десь біля 100 чоловік підтягнулося із інших регіонів. І стали на захист хлопці ще десь 50 військових ветеранів добровольчих батальйонів. А ви ось збираєтеся зараз додому їхати? Добре, я розумію. Так, ви добре розумієте. Ми закликали людей, щоб прийшли, тому що навіть під час сутичок, незважаючи на те, що було багато працівників спецпризначенів Корду з колишнього Беркуту, які били людей з превеликим задоволенням, було багато між ними і таких хлопців, які говорили, ви ж маєте зрозуміти, якщо тут буде, ну, до прикладу, 100 тисяч, ми не будемо нічого робити, ми перейдемо на вашу сторону. Саме це ми і анонсували, якщо ми розуміємо, що людей повинно прийти багато. І наше тепер основне завдання, ми тут побули, до нас долучилося дуже багато активістів, приїжджали люди по двоє, по троє, дуже багато людей питало, хотілося подивитися, поспілкуватися з нами, ну, щоб остаточно переконатися, що ми насправді є, що ми дійсно, наші цілі тільки виключно, ніяких там не несуть особистих тих
і готові сюди приїжджати. Ми їдемо додому для того, щоб згуртувати всіх людей, щоб цю всю енергію, яка скопилася, ми хочемо її об'єднати в один кулак, визначити день і приїхати сюди. Ну, спробуємо. Тобто ви плануєте повертатись? Так, ми плануємо повертатися.